В Національному історичному музеї імені Яворницького долучили дітей до вивчення власної історії у вельми цікавий спосіб. Організували майстер-клас з моделювання військової техніки 1917-1921 років. Вихованцям пласту запропонували під керівництвом істориків створити моделі військових артефактів початку минулого століття. Пізнання історії можливо не тільки через книжки, наприклад, фільми, так, через інтернет, а і також тактильно, через руки. І бажано робити, не, скажімо, не модель якихось Марвел, наприклад, да, або європейських там, я знаю, там і танки, і озброєння, а от починати, напевно, вчати власну історію через моделі, які були на території нашої України. Власне, ця ініціатива прийшла від Інституту нацпам'яті, тому що у нас в Дніпрі, взагалі в нашій області, досить велика пластова організація, і їм запропонували залучити дітей до виготовлення таких моделей. Якраз квітень-травень 1917 року, це після розпаду, після падіння самодержавства, то починають формуватися українські збройні сили. Пласт «Дніпро» – це частина Національної скаутської організації. Її мета – всебічне патріотичне виховання молоді. Саме тому її виховники завзято сприйняли пропозицію музейників – створювати моделі зброї, якою здобувалася незалежність нашої держави століття тому. Один із засновників пласту Петро Франко, він був льотчиком саме української армії. І в його спогадах, які ось тут діти прочитали з цікавістю, було сказано про те, що от один із уривків, так, що один із їхніх пілотів, відплачуючи за напад польським воякам на Львів, він гнався за ними, роблячи мертві петлі і навіть до їхнього литовища, аеродрому, як ми зараз називаємо. Та не лише моделі літаків створювали на занятті маленькі патріоти. Юний пластун Богдан збирає панцирник і пояснює, чому вирішив долучитися до музейної ініціативи. Я почав цікавитися військовою справою, коли мій тато повернувся з війни в 2013 році. Я в нього почав розпитувати, як і що було. Там і він мені почав розповідати, і так я почав і сам цікавитися. Для свого першого моделювання хлопець обрав панцирник «Отаман Мельник». Панцирник він дуже цікавий, тим що він дуже деталізований. Тут навіть зроблено, як бачите, спеціальні це для вікон, завіски, які піднімаються для огляду, і вони спеціально зачиняються під час обстрілів, щоб не пробити вікно, бо тоді бронескло ще не було настільки міцне. Збирати було важко, але дуже цікаво. Лекційну частину майстер-класу присвятили формуванню українських збройних сил, зокрема і їх частинам на Катеринославщині. Показали юним пластунам і справжню зброю захисників України. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.